Обласна і міська влада Сум спільно з благодійниками презентували проєкт «Код пам'яті». Хвилиною мовчання вшановують героїв-захисників України, які віддали своє життя, боронячи рідні землі. Знати і пам'ятати – мета, завдання і обов'язок. Заради цього започаткований проєкт «Код пам'яті». Сьогодні цей проєкт, який ми презентуємо, завдячуючи нашим депутатам Верховної Ради України, депутати, які приймали участь у цьому проєкті, безумовно, роблять серйозний вклад в тому, щоб пам'ять про наших героїв, загиблих героїв, які віддали найважливіше в своєму житті. Життя своє, найважливіше, що може бути у людини, це життя. Вони віддали. І у нас велика вдячність батькам наших героїв. І Сумщина має знати їх, і впевнений, ніколи не забудуть. І цей проєкт буде дозволяти нам, щоб всі знали, які наші сумчани – герої. Слава Україні! Пам'ятні дошки, розповіді про героїв-захисників і сайт, який акумулюватиме відомості про всіх без виключення сумчан – патріотів, мужніх воїнів, борців за життя у вільній країні. Розробили сайт і меморіальні дошки, на якому можна через посилання на QR-код перейти на ці ролики і на цей сайт. Ми хочемо показати, що кожна людина, яка загинула, це реальна людина, у якої були плани, які були амбітні цілі. Це взагалі ті люди, які мають назавжди бути з нами в нашій пам'яті. Тому я дякую всім родичам, ще раз вшановуємо їх пам'ять. Я думаю, що після вже презентації проєкту ми зможемо більш детально розповісти, як сьогодні ми підготували три меморіальні дошки і три відео, але я думаю, що всі сумчани, які загинули в цій боротьбі, мають бути вшановані, тому ми розкажемо, як залишити заявку, як можна зробити так, щоб по всьому місту були такі таблички. У нас дві амбітні цілі – це перше, звісно, вшанування наших героїв, і друга ціль – це національне патріотичне виховання. І діти, і підлітки, і дорослі, і люди всіх абсолютно поколінь, всі сумчани мають знати про цих людей і розуміти, що це ті люди, завдяки яким ми тут знаходимося. Ось вони ще живі і неушкоджені, вмотивовані і натхненні. І всім так хочеться жити. Дмитро Буйвол народився 1 липня 1991 року у місті Суми. Базову середню освіту здобув в Сумській загальноосвітній школі номер 12. У 2008 році закінчив Сумський професійний ліцей сфери та послуг за професією кравець. Дмитро сформував у сумчан поняття «жива скульптура», розпочав широкоформатну програму розвитку вуличного мистецтва у жанрах «жива скульптура» та «вогняне мистецтво». Разом зі своєю командою відвідав близько 50 населених пунктів України та 14 країн світу. У 2017 році увійшов до топ-50 митців світу. Завдяки Дмитру у місті Суми пройшов фестиваль вуличних мистецтв «Харитон Екофест», який у 2020 році набув статусу всеукраїнського. Це те ж саме мистецтво, просто тут я палив фітілі, там я палю п***дерів. З перших днів військової агресії РФ проти України Дмитро Буйвол активно проявляв свою громадянську позицію. Допомагаючи мешканцям міста, а у червні 2022 року став до лав Збройних сил України. 11 серпня 2023 року під час штурму позиції бригади військам РФ в районі Першотравневого та Орлянки на Харківщині солдат Буйвол разом з побратимами героїчно загинули, прикриваючи відхід свого підрозділу. На презентації батьки Дмитра, дружина і донечка Марійка. Народилася, коли тата вже не стало. Сльози, біль, а ще пам'ять. І вона має жити для всіх. Моя нинішня мрія, якщо я мріяла про наше спільне майбутнє, то я зараз мрію, щоб про діму ніколи не забули. Дуже цікавий проєкт з точки зору того, що його цифровізували. Бо це, на мою думку, ще так охопить молодь, молодіжна аудиторія, яка завжди ходить з гаджетами. І якщо такі
меморіальні таблички будуть не десь скупчені в одному місці, та на алеї якоїсь там умовно слави чи пам'яті, а вони будуть в різноманітних місцях серед міста, в різних, можливо, місцях, пов'язаних із пам'яттю конкретної людини, то це, не знаю, можливо, так віртуально хлопці будуть поряд із нами в тих місцях, в яких ми звикли їх бачити. Пам'ять про сумчан, героїв, захисників не мусить бути справою сімейною. Вони честь і гордість міста, регіону і всієї країни. Поруч зі мною знаходяться дві меморіальні дошки. Це Дубіцький Олег і Пономаренко Юрій. Цих героїв я знав, що до повномасштабного вторгнення 24 лютого ці люди взяли зброю до своїх рук і захищали Сумщину. Потім вони захищали Україну на Бахмутському напрямку. На жаль, сьогодні немає їх поруч. Але хочу зазначити, що це дійсно були справжні воїни, справжні герої. Я можу сказав голова військової адміністрації, да, велика вдячність їхнім батькам. Дякую, слава Україні. Героям слава. Будемо постійно пам'ятати, завдяки кому це робиться. І цей проєкт – це найменше, але дуже важливе з того, що ми будемо робити для цієї позиції. Слава нашим героям! Слава Україні! Сім'ї загиблих героїв будуть вирішувати, де в якому місці встановити меморіальну дошку. Дружина і доньки Олега Дубицького вже визначились. Оскільки тато працював в Сумській державній адміністрації, то, звичайно, хотілося б, щоб це було на фасаді будівлі в ЦНАПі, тому що ну, це місце, якому він присвятив дуже багато років свого життя, і це пам'ятне для нього місце, тому хотілося б, щоб, напевно, було там. Але, я думаю, це узгоджується з кожною сім'єю. Окремо, ну, наш варіант – це, звичайно, по місту роботи. Ось. А так, добре, що це буде діалог між ініціаторами та родинами. Тому для кожного є своє пам'ятне місце. Проєкт «Код пам'яті» буде в роботі, допоки не згадають поіменно кожного сумчанина, воїна, патріота, героя, рятівника нації.